Алла Гарник – вчителька англійської мови 36-го ліцею. Поки шестикласники уважно вивчають нову тему, у її серці порожнеча. Понад рік тому вона втратила чоловіка на війні. Його з третього разу тільки взяли, бо медкомісію не міг пройти, але я казав, що невже я гірший за інших, невже я не заслуговую на те, щоб туди піти. Та прослужив Ігор лише 3 місяці. 31 жовтня 22-го року загинув на Луганщині у селі Невське. Переживши важку втрату, дружина Алла вирішила бути корисною захисникам. І отримавши виплати за полеглим чоловіком, почала донатити на ЗСУ. Цей час, який зараз і в цій даній ситуації, для мене найважливіші люди – це наші Збройні Сили. Хлопці, які знаходяться там, які, так як мій чоловік, там боронять нашу землю. І якщо в мене є можливість їм чимось допомогти, то я буду дуже рада, якщо ось те, що ми придбали, комусь врятує життя. Завдяки співпраці ліцею із волонтерами вдалося закрити потреби оборонців на 2 напрямках. Квадрокоптер поїде працювати на запорізький напрямок, і генератор буде забезпечувати зв'язок на донецькому напрямку нашої великої лінії фронту. Генератор для того, щоб можна було зв'язківцям забезпечувати зв'язок між підрозділами бойовими, тому що іначе не працює ні Starlink, ні немає інтернету, немає зв'язку ні для жодної бригади. За останні 4 місяці навчальні заклади Вінницької громади зібрали понад 6 мільйонів гривень, які передали на потреби ЗСУ. Куплено і передано 10 позашляховиків, 4 капітально відремонтовано, 15 дронів, таких, які ви бачите зараз. А скільки старлінків, Бандера Пауер, обладнання необхідного, амуніції, теплих речей і все те, що потрібно, це навіть сюди в ці 6 мільйонів не входить. Тобто вінницькі освітяни розуміють, що допомога фронту потрібна. Освітяни продовжують працювати на перемогу, влаштовуючи благодійні ярмарки, бо потреби наших оборонців надходять постійно. Катерина Соколюк, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал «Віта».